Регіональне засідання Ради з просування експорту при Мінекономрозвитку Прикарпатського регіону України під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України Степана Кубіва відбулося сьогодні в Івано-Франківську. Хотів би сказати про основне. Основне те, що макростабілізація, яку ми досягнули в минулому році і продовження йде в цьому році, це той факт, який сьогодні вже оцінюють статистики, і це цей старт, який дозволяє сьогодні говорити про економічну і макростабілізацію. Це те, що говорить сьогодні про те, що можливості 2017 року маємо на зовсім іншому, кращому рівні, який ми мали. За словами голови облдержадміністрації Олега Гончарука, у процесі активізації експорту області значну роль відіграла Єврокарпатська ініціатива. Мова йшла про інвестиції в будівництво на Прикарпатті заводів німецької фірми «Леоні» та французької компанії «Сан-Гобен». Також область отримала чималу фінансову підтримку в рамках транскордонної співпраці. Першим яскравим прикладом цієї роботи є початок будівництва заводу з виготовлення електрокабельної продукції німецької компанії «Леоні», що дасть змогу до 2022 року на Коломийщині створити близько 8 тисяч робочих місць. Також сьогодні не можна не сказати про спорудження першого із двох заводів з виробництва будівельних матеріалів французької компанії «Сан-Гобен». Загальний обсяг інвестицій у цей проект складає 65 мільйонів євро. Хочу зауважити, що у нас є добрі напрацювання у напрямку транскордонного співробітництва, завдяки чому в область залучено на сьогоднішній день уже 8 мільйонів євро міжнародної технічної допомоги, а цього року буде споруджено два туристичні візит-центри в рамках проєкту Європейського Союзу. Торговий представник України Наталія Микольська розповіла про пріоритети з активізації торгівельної галузі в регіонах України на 2017 рік. Народний депутат Юрій Соловей закликав розвивати сильні сторони Івано-Франківщини, а це туризм, лісництво та тваринництво. Не оминуло й питання екології. Говорили, зокрема, про будівництво каскаду з 6 ГЕС на Дністрі. Під час візиту на Прикарпаття перший віце-прем'єр-міністр відвідав державне підприємство «Карпати» та обговорив діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім». Христина Дичаківська, Ігор Попек, ТРК «Карпати».